Чоловік скоїв аварію на автомобілі, який викрав у товариша. У понеділок о 7 годині ранку поліцейським повідомили про ДТП у Дубровиці. Водій «Мерседеса» не впорався з керуванням, врізався в дерево, а після цього злетів у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля отримав закриту черепно-мозкову травму, частинні забої та переломи ребер. Пасажирів легковика медики діагностували закриті черепно-мозкові травми та забої. Поки що у водія провели забір крові на вміст алкоголю та наркотичних речовин. З'ясувалося, що вночі 37-річний житель Дубровиці викрав автомобіль, який належить його товаришу, та разом із 22- та 21-річними молодиками поїхали розважатися. Про ДТП повідомили і власника авто, який навіть не підозрював, що його авто зникло з подвір'я Обістя. Наразі легковик поміщений на території Дубровицького відділення поліції. Вчора, 30 травня, слідчі повідомили чоловікові про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. За фактами заволодіння транспортним засобом та дорожньо-транспортної пригоди у поліції проводять досудові розслідування.